Анатолій Васильович, розкажіть, будь ласка, про кадрові призначення останні, адже все місто обговорює питання, що в Черкасах з'явився новий керівник фінансового відомства. Так, вчора я підписав розпорядження про призначення Харенко Тетяни Іванівни директором департаменту фінансів. Тетяна Іванівна Харенко перемогла в конкурсі, який був оголошений декілька місяців тому. Конкурс проходив в 206-й кімнаті під камерами. Вона набрала 20 балів, її, як правильно сказати, конкурент набрав 18 балів. Відповідно, комісія рекомендувала після проходження співбесіди призначити Харенко Тетяну Іванівну керівником департаменту фінансів і бюджетної політики. Другого учасника конкурсу рекомендували призначити в кадровий резерв. Зрозуміло, якщо буде вакантна якась посада, зміниться, то, я думаю, будемо пропонувати йому також працювати в органах місцевого самоврядування. Знаєте, надзвичайно приємно, що були учасники, які дійсно хотіли послужити громаді міста Черкаси. Багато черкащан останнім часом обговорюють питання взагалі скорочення апарату управління містом. Кажуть, що багато задорого нам чиновники обходяться з великими зарплатами, які набагато вищі за зарплати в реальному секторі економіки міста. А ви не думали про скорочення взагалі апарату управління містом, якісь реформи структури міськвиконкому, яка стала практично протягом останніх 30 років. Особливих змін вона не відчувала на собі. Давайте я скажу так. Зрозуміло, що потрібно робити реформ, потрібно скорочувати кількість чиновників, тому що їх трошки забагато. Але в зв'язку з тими повноваженнями, які держава передала нам, починаючи від видачі паспортів, ми хочемо все-таки у нашому ЦНАПі, щоб ми видавали не тільки паспорти, а видавали і водійські посвідчення, і видавали технічні паспорти на автомобілі, і видавали номера, зрозуміло. І зробили реєстрацію інших документів, які можна зареєструвати в місті Черкаси. Все-таки я думаю, що ці структури будуть розширятися в зв'язку з тими повноваженнями, які надані. А структури ті, які дійсно обслуговують, які фактично перетворюються на управління статистики, які роблять статистичні такі рішення і статистичну інформацію збирають, ті ми будемо скорочувати. Я вам скажу, що сьогодні надзвичайна проблема знайти простого двірника, знайти простого слюсаря, сантехніка, зварювальника, знайти водія на комунальне підприємство. Я все-таки думаю, що потрібно розробляти програми заохочення цих працівників, починаючи від водіїв тролейбусу, закінчуючи слюсарями, ремонтниками, сантехніками в комунальних підприємствах. Анатолій Васильович, а що зараз відбувається з ремонтом черкаських доріг? Ми бачимо великі підготовчі роботи до покладання асфальту сьогодні. Так, проходять великі підготовчі роботи до покладання асфальту. Зараз робота проходить на вулиці Байди-Вишневецького. На вулиці Благовісній проходить капітальний ремонт, де відповідно до тендерної пропозиції, яка розігрувалась, підрядник, який виграв, на сьогоднішній день робить влаштування бордюрного каменю. Вулиця Ільїна, де підрядник, який дав ціну меншу на 4 мільйони гривень, на сьогоднішній день, вроді би, як антимонопольний комітет зняв його за невідповідність кваліфікаційним вимогам, тому що коток цього підрядника, він важив 13 тонн в повній масі з водієм і дизельним пальним, а потрібно було, щоб він 12 600 по техпаспорту. Це така велика помилка. Ви знаєте, в мене таке враження, що економія коштів громади 4 мільйони не цікавить сьогодні чиновників антимонопольного комітету. Що стосується інших доріг, оголошено тендер на вулицю Сумгаїцьку. Зараз на розгляді питання оголошення переможця по вулиці Гуржиївській. По вулиці Чехова, наскільки мені доповідали, вже тендер пройшов, переможець оголошений, і переможець буде працювати, скоро приступати до капітальних ремонтів. А також продовжується ремонт бульвара Шевченка, на жаль, не такими темпами, як би мені хотілося, і продовжується капітальний ремонт вулиці Героїв Дніпра. Зрозуміло, що багато ще вулиць будуть охоплені поточними ремонтами, які будуть здійснені, починаючи від вулиці Битгорської, там вже закінчили частково робити, закінчуючи іншими вулицями нашого міста та тротуарами. Я думаю, що восени нам буде про що прозвітувати громаді міста. Але, на жаль, з усіми тими досягненнями є у нас і критичні питання до підрядників. Деякі підрядники, які взяли аванс в розмірі 7 мільйонів,
І я хоч попросив би правоохоронні органи все-таки допомогти жителям міста Черкаси, допомогти громаді міста Черкаси все-таки отримати назад ці кошти і стягнути з підрядника. Починаючи від вулиці Смілянської, де ви бачили, що там частково незавершені роботи, де ми вказали на брак підряднику, він пробив, закінчуючи клеверною розв'язкою в напрямку міста Золотоноша, де підрядник узяв аванс у сумі 4 в сумі 6,5 мільйонів. На 2 мільйони робіт зробив, на 4 мільйони вже рік він винен нам 4 мільйони і зовсім не виходить. Я вважаю, що ці підрядники вони просто саботують роботу. І все-таки я думаю, що з приходом до керівництва нового генерального прокурора, все-таки з приходом до керівництва нового прокурора області, здвиги у цих питаннях будуть. Так само, як здвиги будуть питання отримання пайової участі від таких компаній, як Металінвест, близько 10 мільйонів, як Любава, близько 11 мільйонів, де невідомо, де зараз знаходяться справи і не притягнуті винні до відповідальності ті люди, які не сплатили пайову участь до Черкаського міського бюджету. Ми сьогодні спостерігали на клеверній розв'язці активну підготовчу роботу для укладання асфальту. Можливо, я вам прокоментую. Ви знаєте, не пройшло року, як цей підрядник вийшов, і то після рішення господарського суда, де місто Черкаси подало в господарський суд на цього підрядника. Будемо надіятися, що все-таки цей підрядник завершить роботи і прозвітує громаді міста Черкаси, тому що надзвичайно багато недоліків по тих вулицях, які ви бачили капітально відремонтовані і де ми подали в суд.